Аню, вітаю, розповідаю, яка ситуація зараз в місті і в області. Вітаю, студія. Дуже важкий ранок, насправді, для Харкова, для Харківської області, я думаю, і для інших областей України. Але от зараз розкажемо саме про місто. Дві хвилі ударів ми сьогодні пережили. О 4-й ранку удари прийшлися на передмістя і мали кілька поранених після того. І коли вже працювали на місцях екстрені служби, зокрема поліцейські, то отрималися удари вже після 7-ї, десь о 7:15. І от наслідки одного з таких ударів ви зараз бачите за мною. Це житлова багатоповерхівка одного під'їзду, якого просто не стало. І зараз продовжують шукати рятувальники людей під завалами. Ми поспілкувалися з місцевими людьми, і вони говорять, що могли бути під завалами ще близько 5 людей, але це інформація саме від сусідів, ще неофіційна. Тому будемо вірити, сподіватися, що все ж таки людей під завалами немає і всім вдалося вийти. Щодо загальної кількості поранених, то число вже зросло до 4 десятків осіб. Спочатку йшлося десь про 1,5 десятки, але щораз продовжують звернення надходити до нашої екстреної служби. І серед них вже троє діток. Це 11, 14 і 17 років, це дані прокуратури. Відомо про двох загиблих людей, хоча зараз з'ясовуємо, може бути і третя жертва на одному з місць ударів. Через ці удари, окрім цього житлового будинку, постраждав ще освітній заклад, приватний, цілий такий квартальчик приватного сектора в іншому районі. Також певні відсутні комунікації теж в одному з районів через руйнації. Все це продовжується відновлювати. Але, напевно, наймасштабнішим і найбільш трагічним ударом от зараз є те місце, де знаходимося ми. Хочу просто, щоб ви послухали людей, з якими ми познайомилися, яких ми записали. Одного з них поранено зі справ реанімації зараз. І чоловік вижив тільки тому, що він саме просто їхав, був в дорозі на роботу, але повернувся і допомагав вже діставати свою сестру з того, що ви побачите, от як виглядає його квартира. Ну і, власне, чим били, теж ми послухаємо далі у включенні. Пасовик, який рухнув. Все это произошло в 7 часов утра. Взрыв, пожар. Через несколько минут сложился дом, и все, еле успели выскочить. Половина квартир была живой. Вот я не знаю, тут, наверное, человек 7-8, которые не успели выскочить. Вот. Первый этаж, второй этаж, четвертый этаж. Также как в каждой квартире по 2 человека, минимум. Это сестру поранила. Сестру? Да, она сейчас в больнице. Порезала стекло? Стеклом, походу, и долго. Скорая не приезжала очень сильно. Племянник сейчас с ней в реанимации. Зайдите. Вот что осталось. Квартиры нету, просто нет. Вон, це ваш крові. Вікон видно якраз під'їзд, який розбило. Да. І сестра вон в крові куча. В моїх руках шматок ракети, яка пролетіла за цією адресою. І наші вибухотехніки після вилучення всіх залишків ракет, після аналізу їх будуть давати остаточну оцінку, що саме, який тип озброєння застосували росіяни для того, щоб зруйнувати цивільну будівлю, для того, щоб вбити наших людей, наших цивільних людей. Дуже серйозний обстріл, який відбувся, було дві хвилі. Це нічна хвиля і ранкова хвиля. На жаль, дуже багато постраждавших. Як кажуть ДСНСники, ще знаходяться люди, тому ДСНС працює. Дуже багато руйнацій. Сказати, що поки ми слухали ці короткі інтерв'ю, вже стало відомо, що ми маємо аж 42 поранених тут і ще одна дитина. І, на жаль, підтвердилося, що все ж таки троє загиблих через удари по Харкову. І якщо дозволити, просто такий емоційний, особистий якийсь коментар, то це правда, це дуже страшно, тому що поки тривають ці пошукові роботи, зараз тут знаходяться і люди близькі, яких можуть знаходитися під завалами. Тому дуже хочеться вірити в диво, що все ж таки вдасться знайти людей живими. Аню, ми
Тримайся, ми з тобою. Дуже сподіваємося, що тих, хто зараз під завалами, все ж таки їх дістануть і вони будуть живі. Тобі дякуємо, що змогла включитися і розповісти нам, і показати, якою ситуація є на цей момент. Я нагадаю, що на зв'язку з нами була Анна Черненко, це наша колега із Харкова.